Привіт, друзі! Прийшла вже, можна так сказати, зима к нам, да, і как бы многие уже свої всі роботи польові закончили, хтось заканчує, ще підганяє якісь вопроси. Ну, как-то более-менее мы уже стали свободны, поэтому начнем свои поездки. Будет серия видео с посещением фермеров. И сегодня мы едем в Новый Буг к нашим друзьям, к Николаевичу Воротынцеву, к Саше Кулаю. Едем к ним в хозяйство. И это видео уже задержалось, его нужно было, конечно же, раньше выпустить. Ну, сегодня мы снимем видео на тему все-таки сортов пшеницы, которые были высеяны в одном поле. Там больше 10 сортов, они их высеяли и наблюдали, как же все-таки в одинаковых условиях, с одинаковым питанием проявили себя разные сорта пшеницы в Николаевской области по системе ноутил. Поэтому едем к ним в хозяйство и, надеюсь, будет интересная дискуссия. Приятного просмотра! Такая вот большая территория у семьи Воротынцевых. На улице у них даже здесь лежат мешки с каким-то зерном. То есть пользуются мешками. Не хватает складских помещений. И такая вот территория. Территория достаточно большая. Это у них вот на проходной офис, здесь гостиница. Здесь работа кипит даже зимой. Стройка, стройка, стройка. В общем, сейчас уже находимся в кабинете Александра. И хочу подвести все-таки итоги, те, которые мы должны были еще летом. Летом сделать. Да, чтобы люди готовы были к посевной кампании, какие-то подвели для себя итоги. Но, тем не менее, сейчас поговорим, Саш, по поводу тех ваших участков опытных, которые вы закладывали. Расскажи, пожалуйста, все-таки по пшенице. Людей интересовал вопрос, какие же результаты добились на разных сортах по пшенице. И еще у вас был хороший один опыт по удобрениям. То есть мы уже тоже, хочу, чтобы о нем поговорили. Скажи по пшенице, сроки посева. Ну, понятно, технология у нас ноутил, однозначно. Ноутил работа. Технология у нас ноутил. Срок посева, ну, все остальное. Значить, ця ділянка, де закладали ми дослід, вона була одна з останніх. Це був крайній, скажімо, для нашого господарства час посіву. Це було 25.10.2020 року. Тобто після цього ми вже ніяких посівів пшениці у нас не відбувалося. Були раніше, попередні були посіви, це був останній. З нормою висіву. Норма висіву складала 1,5 мільйона. На ділянках, які ми закладали, сівалка постійно калібрувалася, адже маса тисячі сімен була різною. Кожен сорт мав свою масу тисячі. Вони були всі виважені, вираховані. Кожен сорт засипався окремо, сипався, чистився бункер, калібрувалася сівалка, тому що це трудоємний процес. Це не так, що там добавив, закрив, закрив. Це все було. Чи все розуміють, щоб дослід, як кажуть, максимально був точний для нас. Скільки в кілограмах було там? Дивіться, середній посів, давайте так, середнє це було, щоб орієнтуватися, це було 60 кілограм на гектар. Але в залежності від маси тисячі, ну, мінімальна маса була 36 грам, максимальна маса була 42 грама. Тобто ми там коливалися від 54 кілограм до 63 кілограм. Але це все було чітко виставлено, відпрацьовано на катушки, щоб це було правильно. При посіві ми давали 100 кілограм сульфамафосу на лінію посіву. Тобто у нас сівалка зараз так відпрацьована, ми вже її переобладнали, кожен раз ми щось допрацьовували, відпрацьовували, додавали, віднімали, то на сьогоднішній день у нас добре викладається на лінію посіву. По живленню. На цьому полі повністю і на сортових участках живлення було однакове. Попередник
також однакові. Живлення у нас так відбулося, що ми працювали лише селітрою, але за декілька етапів. Тобто перше при посіві. При посіві це був сульфамафос 100 кг. В грудні місяці ми дали 189, якщо бути точним, кілограмів селітри. В розкид. Це було все ліпо. Ми не працюємо сівалками, ми не встигаємо цього робити, хоч вони в нас є, але це дуже трудоємкий і важкий процес. У нас було близько 2000 гектар озими, і ми просто не встигли їх би закрити аж ніяк. Угу. Це хіба що для якогось експерименту, для себе можна було б зайти і щось здати таким чином. Тобто все було в розкид? Все було в розкид румом. В грудні 190, в лютому було 140 кг селітри, це все ми балакаємо про фізичну вагу. І так же ми не планували більше ніякого живлення, але в травні пішов дощик, і Миколаївич рішив трошечки кинути. Поки тебе не було, я трошечки дав 75 кг. Ну, ми дуже, якщо чесно, ми боялися, що воно припале, але дякуючи аномальному року, такій кількості опадів, все-таки це все проковтнулося, рослина взяла живлення і не отримала як мінімум стресу. Тобто все пішло, так би сказати, добре. По живленню більш нічого не було. Стосовно гербіцидів. Гербіцидний захист був, він був весною. Восени ми нічого не робили. Весною ми зайшли, спрацювали аналогом пріми по нормі. Я вже не пам'ятаю, не буду там. Враг десь приблизно там, то ли 400, не пам'ятаю. Ну, встигли до виходу в трубку. Встигли. По фунгіцидам. Тут дуже цікаве питання. Інсектициди, так. Стимулятори. Будемо це все розбивати, или... Ні, ти просто дай. Конкретно лаконічно. Конкретно лаконічно нічого не було. Саме на цьому полі не було нічого, тому що дуже багато кого було цих питань. У нас був нотільний тур. Люди приїжджали на поле, агрономи, спеціалісти, всі, кому було цікаво, ми ходили по цьому полю, люди бачили, і вони були вражені тим, що стовом рослин. Так, відсутність захисту інсектицидного, фунгіцидного, добавка мікро-макродобрив, їх не було. Але стан рослин був не просто задовільний, він був відмінний. Ну, як на мене. І дуже багато кому він подобався. Тому що деякі люди навіть не вірили, що ми там нічого не застосовували. Каже, так не може бути. На других полях, де були фунгіциди, ви бачили прибавку до врожайності? Я вам скажу чесно, був у нас закладений дослід, але в силу того, що ми не змогли його проконтролювати, ну, саме на вісах, я вам не можу дати чіткої відповіді. По попередніх роках, якщо не зважати на цей рік, по попередніх роках була просадка. Тобто, але це була засуха, були сухові, була відсутність вологи, випадало в середньому десь приблизно десь 220-270 мм опадів, це було все в розкид, тобто десь було менше, десь було більше, і при таких умовах у нас була просадка. Ми закладали досліди, мінус 25-30 доларів на гектарі було затрат тільки по занесеним затрат, а прибавки на вісах було по нулям. Ну, тобто, що з фунгіцидом, що без фунгіцида врожайність була однакова, але ж були затрати на занесення фунгіциду. Питання по фунгіциду. До моменту збирання були такі, коли ти об'їжджав поля, були такі ситуації, що ти сумнівався, треба було вносити, не треба, може внести тось ураження по рослинам, ти відмічав, чи було якась рослина до збирання? Ми зараз балакаємо конкретно за пшеницю, за пшеницю, тому що дуже велика різниця пшениці і ячмінь. По ячміню це окрема тема, тому я вам скажу так, щоб не ламати голову, бачучи те, що відбувалося не конкретно тільки на цьому полі, а й на інших полях, де ми не застосовували, бажання застосувати фунгіцид у мене було відсутнє. Не було. Ми застосовували фунгіцид і на інших полях, але контроль був тільки на деяких, і ми цього не зробили. Чітко цифр у мене нема. Але різниці візуально не я не побачив, і ви не побачите. Лише, якщо ви хочете побачити і зрозуміти, працює це чи не працює, тут має бути чітко контроль,
чітко ваги, і тільки тоді на цифрах на папері ви можете вирахувати. Тому об'єктивно, на перший погляд, ні. Бо ячменю фуніцид застосовано. Обов'язково ми працюємо, у нас так построєний захист. Ми працюємо, робимо захист насіння перед посівом. Ми працюємо іншурце з тіло, інсектицид обов'язково додаємо. І заходимо, сіємо. Так само мінімальні норми. Ми ячмінь сіємо 1,5 мільйона, більше не сіємо. Весною нас так, ми собі розпрацювали, відпрацювали технологію, треба. У нас не вдавалося, але треба працювати два рази. І ми працюємо повних норм. Да. По 0,6 чи не по 0,6? 0,6. От якщо є волога, є осадки, так. Якщо вологи нема осадків, тут же можна грати пів норми. Ви об'єктивно маєте бачити на полі, чи є у вас проблема, чому ви працюєте. Є проблема, немає. Працюєте на опередження. Якщо на опередження і нема осадків, то можна працювати, мені здається, мінімальними нормами або такою нормою, яка вам здається буде об'єктивна для вас. Адже не тільки кількість опадів впливає на ситуацію, а графон впливає, попередник впливає, сівозміна і тому подобні речі в комплексі дає нам розуміння того, потрібно нам працювати чи не потрібно. Тобто приймаємо рішення на конкретному полі в конкретний час. Так. Так. Тепер повернемося все-таки до сортів пшениці. У вас було закладено 12 сортів пшениці. Це одеська, потім краснодарська селекція, потім була у вас імпортна селекція і сади України. Теж українська селекція. Які сорти у вас в господарстві в товарних посівах? І я розумію, це ті останні, ну, другі сорти, які, до яких ви пред'являєтесь і плануєте їх ввести в свою сівозміну. Які у вас основні сорти? Дивіться, у нас взагалі наше господарство, як правило, до минулого року ми насівали лише імпортні сорти. Дуже мало було наших, будь-яких там одеських, українських, краснодарських, ми якби мало схвилялися до цього. У них час созрівання інший, вони вегетують по-іншому, трошки пізніше вони відтягують ці всі фази стосовно наших. І нам в нашому господарстві вдавалося завдяки цьому витягувати плюси. Але минулий рік, не цей, а минулий рік, дав нам просадку. В чому це відобразило? Імпортні сорта не вистояли морозу. Весняному. Так. Вже коли відновилася вегетація, пішов стабільний плюс. Температури почали нарощуватися, підніматися вгору. Рослина відійшла від сплячки зимової, вона почала повністю вегетувати, почала розвиватися, і тут зненацька наскакують морози. Морози доходили в балках там, до мінус 19. Щоб ви розуміли, не один гербіцид так не вбиває рослину, як мороз. Тобто з вечора ти приїжджаєш, у тебе стоїть рослина жива, а ранком ти ходиш по сіну. Жовте. І воно пахне сіном. Воно і сіном і пахне. Да. Ти ходиш, воно під тобою хрустить. Це ти так раз і обмилився. Дуже, дуже страшно. Тому ми вирішили українську сіну. Не то, що спробувати, ми почали її вводити. Краснодарські вони більш відносяться до морозу, так би сказати, стойких, вони не так бояться морозу. Наші так само не так бояться морозів, і ми їх почали, так би мовити, застосовувати у себе в господарстві, сіяти. І для того, щоб об'єктивно зрозуміти, яка кількість яких сортів для нас краще, ми зробили демо-дослід. Так, які були сорти посіяні? Значить, сортів було насіяно 12 ділянок, було сорти. Вони були однакового розміру. По кількості мільйонів висіяних на гектар вони були однакові, вага була різна. Живлення було абсолютно однакове. І відсутність фунгіцидів також було. Ми вже да, про це проговорювали. Значить, давайте по врожайності. Врожайність буде нашого фаворита. Так? Так. Це в нас був імпортний сорт, томак. Максимально, ну, тобто, це була максимальна врожайність 65 центнерів. Для нас це не максимальна врожайність по нашому господарству. Але це зрозуміло, дуже пізні сроки. Так. Але саме на цій ділянці це було саме найбільше врожай. На другому місці я би виділив, і воно по цифрам так є, це сади України. Сади України. Так, там є два сорти, вони себе показали на відміну з дуже малим розривом.
6,3-6,2 центнера. Це, ну, я дуже був задоволений. Це був Ліваль, це нова генерація Ліль їхня і Кан. Це ті два сорти, які себе показали на відміну. Це їхня власна селекція, так? Да? Ну, я, да, це їхня. Приїжджав їхній представник, він був, можна було задавати питання. В принципі, якщо комусь буде цікаво, то можна звести людей, хай вони цим займаються. Кому цікаво, можете написати в коментарях. Олександр залишить номер телефона представника і вже там, вже потім, тому що ми рекламуємося. Це сугубо наш досвід. Це те, що як ми працювали, наші напрацювання. По українській селекції, тому що я завжди сію, ну, основні товарні посіви на українській селекції, одеської, да, Борисовича, беру сімена. І скажи, будь ласка, як себе показала одеська селекція? Одеська селекція себе проявила дуже добре. Да. Вона не дала максимального вражання, але на відміну від інших, які подавали просадку, вона тримала рівень. Тобто такий середнячок. Близько 6 тонн. От, я не, тобто, дуже важливо, щоб у тебе на круг ти мав врожай. Десь ти можеш трошки отримати просадку, десь трошки більше, але на круг ти маєш бути з враженням. Я думаю, що це достатній рівень для того, щоб сіяти і бути спокійним в тому, що ти завтра будеш з грошима. Тобто октава і внутрість забезпечила такий стабільний врожай. Тобто в незалежності від умов року, так, можемо так сказати. Ну і аутсайдер який же ж все-таки? Все-таки аутсайдер у нас є. Це Зімниця Краснодарська. Uh-huh. Не знаю чому, тому що краснодарські селекції дуже багато показали рівень високий. Uh-huh. Чому вийшов з неї така посадка, ніхто не знає. Хоча нам її рекомендували як достойну культуру. Ну, яка враженість була? 4,5 центнера. Ой, 4,5 тонни. 4,5. Тобто фаворит був 6,5, так. А аутсайдер 4,5. Так. Тобто ми бачимо, що в одному полі, при однаковому живленні, при одному сроку посіва, нормі висіва і глибина посіву, я кажу, думаю, що вона теж була однакова. Однакова. Сіла одна сівалка. В залежності від сорту ми отримали врожайність на рівні 6,5 і 4,5. Дуже великий розрив. Дуже великий розрив. Тобто, тому підхід до вибору сорту не тільки на соняшнику, да, коли я закладаю, де ми ділянки там 50-60-70, де ми ділянок соняшнику, да, і вибираю собі гібрид. Тобто треба закладати такі ділянки, тобто з різними сортами, ну, кожному там, може кожен, звісно, я кажу, і не зможе закласти, але треба за цим це відслідковувати. Тому що розрив між 6,5 і 4,5, ну, це досить суттєво. Це дуже дорого. Ну, це 30% розриву. І скажіть, будь ласка, які сорти ви в цьому році посіяли? Ви дивилися на ці зважали? Але дивіться, такий нюанс. Це для того, щоб я вже не буду рекламувати, що ми сіяли в себе, але так. Я хочу, щоб люди правильно мислили. Так. Незважаючи на те, що у нас фаворит Тобер, він дав найбільшу вражаю. Але ми розуміємо, що завтра не буде такої кількості вологи. Можливо. Да, тобто, можливо, і 100%. Що так нам не повезе. Ні, тобто буде рік, буде другий рік. Буде інші умови, звичайно. І як себе покаже Тобак, зможе ли він розкрити свій потенціал? Я вам скажу, що зважаючи на два останні роки, що ми висівали ці сортоучастки різні, да? От, наприклад, Ліваль, ми сіяли лід попередньо, нам вже дали сімна просто Ліваль, вона себе показала в засуху найкраще. Тобто в мене є впевненість в тому, що незважаючи на те, що завтра буде засуха, вона дала 5 тонн. Я не вірю. Я приїхав, я подивився на поле, там було посівно чисто 10 гектар. Я приїхав, відправив комбайн, подивився 3 тонни, думаю, може буде, відправив туди машину, і все, мені дзвонять, давай машину. Я кажу, машина пішла, каже, ні, давай ще одну. Каже, в цю не влізну. Я кажу, там ви що, кажу, сусідній пайк висити, чи як? Ну так не може бути. Ні, ну я ж на середню врожайність було 3-3,5 тонни. Це, як кажуть, як підвищити свою врожайність? Заїхати до сусідної сусідки, так. Це вас ніхто не знав. Але насправді тоді вона дала 5 тонн, це був маленький кусочок, і ми його насіяли вже
і в товарний посів на цей рік, і посіяли саме на сорт того часу. І тут вона себе показала, ну скажімо так, на другому місці. Тобто, і в мене є впевненість в тому, що якщо буде мінімальна кількість вологи, воно спрацює. Якщо буде максимальна кількість вологи, воно також спрацює. Тобто для тебе він стабільний, такий високопродуктивний так. На сьогодні сорт пшениці. Так, але незважаючи на це, ми не насіяли ніякого сорту, там 80%, 90%. Все посіяно 10, 15, 20% від общого кількості посіву. Адже ніхто не знає, що буде на наступний рік. Тому ви в сортах робите диверсифікацію. Так. Всього по чуть-чуть. Всього потрошки. Буде... Наш, дивіться, яка моя ціль. Угу. Я маю наступний рік бути з врожаєм. І бути з грошима. Бути стабільним. Особисто для мене неважливо, який сорт дасть плюс, динаміку. Але мені важливо, щоб я був в плюсі. І йшов вперед. Тому ми так себе страхуємо. Скажи, будь ласка, на цей год закладав ти демополе з сортами? Ні. В цьому році ми не встигли. Да, у вас були трошки другі. Ми були, скажімо так, зайняті другими справами. Ми вже на поля, якщо чесно, так, це вже було останнє, куди ми їхали. Якщо хто слідкує за каналом, як була така ситуація, я закликав деяких людей приїхати і підтримати Олександра Миколайовича. І ми підтримували його, тому що всі ви робите на землі і розумієте, що на сьогодні така ситуація в Україні склалася, що хтось вирощує, хтось хоче прийти і взяти вже вирощене. І це саме, як кажуть, як ми тільки що сказали, хочеш підняти врожайність, заїди сусіда, скажи. От ми стали сусідами. Да, так, і ви стали практично. Практично. Да, але не стали. Да. Тому слава Богу. Саш, дякую за інформацію по сортам. Розкажи, будь ласка, у тебе є ще, ми з тобою балакали за те, що ви закладали досліди по добривам. Тобто, ти закладав дослід добриво, кілограми і затратна частина, скільки стоїть це добриво на гектар. Розкажи, будь ласка, які у вас були закладені добрива і яка все-таки ж результативність була в тому полі? Значить, дивіться, закладали ми добриво, це було один сорт пшениці, один попередник, тобто всі умови були однакові. Різниця була тільки в самих формулах, це раз, і по-друге, в ціновій політиці, це два. Маючи тут, у мене є підказочка, ми вже накидали, десь тут у нас, ми вибирали, то, що в голові оце не втримаєш. Ми розділили від найкращого до, так би сказати, найменшого. Але каже для себе тоді зрозуміє, що йому краще. Ми з тобою робили по врожайності. Так. Але ж я чекаю від тебе ще потім коментаря по ефективності. Звичайно. По врожайності. Який результат? Дивіться, по врожайності. Саме найбільша врожайність у нас було 4, майже і 7 тонни. В цьому полі. В цьому полі. Так. І тут затратна частина, це було 100 кг діамонів фосфату. Забігаючи наперед, це самий найкращий був у нас показник. Він дав позитивну динаміку як і по врожайності, так і по затратній частині, тому що це було не досить дорого. Це складалось приблизно 1390 гривень на гектар. 100 кг це так коштує на той момент. На сьогоднішній момент цінова політика на добриво, ви знаєте, як стала космічною. Тобто ви вже собі маєте оцінювати це реальні цифри, ті, що були на минулий рік. Тобто, щоб не збивало вас пантелику, бо зараз будуть думати, що ми накупили добриво по 13 тисяч складних. Де? Так, дивіться, друга позиція, яка у нас йшла по врожайності, це був Duofertil. Duofertil, це чий добриво? Француза. Так само 100 кг, бо у нас далі будуть зменшені норми, ми зменшували на деяких це. Бо нам рекомендували продавці, які продавали його, казали, що на зменшених нормах також є позитивна динаміка, і ви можете бачити, що при менших нормах є. Не завжди треба 100 кг. Не завжди, так. Зараз ви це все побачите. Тут вже врожайна склала 4,5 тонни. Але тут пішла просадка. Просадка пішла і по врожайності, вона впала трошки вниз. І по затратній частині, по грошам. Затратна частина стала майже 2080 гривень на гектар. Тут не завжди добре.
І врожайність отримали 4,53. 4,53, що ми в свою чергу потратили на 700 гривень більше, а отримали просадку врожай. Ну, да, 20 днів. Тобто ми менше отримали врожайність. Тобто неефективно. Що саме цікаво, третя позиція у нас зорька, так? Да. Вона, я не знаю, ми так предвзято завжди до неї відносились, і навіть зараз, бачучи ці цифри, я в неї, я от увірен, що це неправда, чесно. Я не те, що собі, я увірен, що це не це, тому що ми декілька років застосовували, я вам скажу чесно, контролю не було, але візуально воно все не подобалось, скажімо так. А я в свою чергу скажу, що мені подобається зорька. Ну, а цифри кажуть інше, розумієш? Да, які... Ні, ми ж дивись, ми ж якби не займаємося ні реклами, ні антирекламою. Це суб'єктивно. Це ситуація, ця, яка склалася в конкретному полі при конкретних умовах. Звичайно. Це не можна, це, як кажуть, розповсюджувати на всі кліматичні зони, на у кожного свій підхід до справи. Ну, це ми балакаємо за цю ситуацію, яка була у Олександра. Так, так. Тому що в минулому році у нас були ті макарські добрива, ми їх завезли і застосовували, і у нас також не було контролів, але на кожному полі, де були добрива тімок, у нас був плюс, і плюс був більше 500 кілограм. Тобто там йшла вся урожай, якщо урожай йшов там 3,5 до 4, то там йшло за 4,5 до роту, так воно держалося, був розрив. Тобто ви для себе бачили ефективність? Ефективність, але в цьому році воно вже показало себе по-іншому. Ну, цей рік такий був. Тому тут немає що сказати, це є вік живі, вік учись, і вік роби опит, і вік вони будуть разними. Да, і чим більше робиш опитів, тим більше... Тим більше розумієш, що ти не знаєш, що робити як правильно. Тепер все-таки по зорці. У нас врожайність була така сама, як 4,5. Да, як на дофертілі, да, але ж затратна частина там була 200, а тут була 1000. Да, тобто, ну, якби інтересно, звичайно. Інтересно, да. На 1000 гривень на гектарі. Хоча, бачите, в мене таке є опит предвзяте відношення. Да, а так, ми маємо конкретні цифри і кажемо для себе просто з ними познайомитися. То все. Ну, найкращу ж ефективність після діамоні фосфата у нас показав все ж таки сульфамофос. Так? Так. 100 кілограм урожайність. Незважаючи на те, що урожайність знизилась до 4,3 да. тонни, але затратна частина розставляла лише 880 гривень. Якщо ми наберемо до уваги... Я вам скажу, що дуже, ми її дуже багато застосовуємо. Угу. Десь думаю, процентів 50. Я думаю, що багато людей використовують... От від пасіву? Сульфамофосики. Звичайно. Дуже гарно. Ну, нам подобається, ми його застосовуємо, але це так. Да. Ну і ще були у тебе до фертів 80 кілограм і тімах 50 кілограм. От до фертів, що саме цікаве, давайте проаналізуємо його навіть... Наприклад, зменшення. Да. 100 кілограм у нас дає 4,5 тонни, і маємо ми майже 200 гривень затрат. А вже 80 кілограм дає 4,2 тонни на 3, менше. На 3 центнери. На 3 центнери менше. А затрати в 2 рази менше. 1600, ну, майже там. Ну, не в 2 рази менше. Ну, не в 2, так. Десь 1607. За 300-400 гривень. 400 гривень, але ж 3 центнера це досить дуже. Тобто тут знижувати я не рекомендую. А тімок, як себе показав, 50 кілограм. Значить, 50 кілограм тімок був. Дивіться, у нас тімок був 100 кілограм, урожайність 4,5. А 50 кілограм дало 4,1. Ну, тут приблизно виходить те саме. Тому треба на слідуючий рік закласти 200 кілограм. Можливо. Да. Якщо ціна не підніметься до 150 тисяч тонн. Да, буде ефективність такого внесення чи не буде. Тобто, як кажуть, зробимо висновки. Якщо у нас різні сорта пшениці показували різницю в 2 тонни так. при однаковому живленні, то по різному живленню ми бачимо менший коридор, так? Від нема такого розміру. 4,7 тонни там, до 4,3 тонни, якщо ми беремо 100 кілограм. Тобто у нас розрив був всього 4 центнера. Тому, напевно, кожен сам для себе повинен відповісти, тобто по живленню, так?
Але ж багато людей у нас на Україні, особливо невеликі фермери, сіють взагалі без стартових добрив і отримують врожаї. І я думаю, що це відповідь на це, чому ж. Тобто саме добриво не настільки дає прибавку до врожайності, як даєш за такий вибір сорту. Звичайно, сорту і агрофон, адже і попередній це все. Ну, попередній дає на врожайність середню, да? Але ж різницю при внесенні добрив ми не бачимо такої великої. Ну це як кажуть, мої. Знаєте, я всіх закликаю до того, щоб ми робили експерименти, для того, щоб ми контролювали і пробували. Ніхто не знає, як буде правильно, як буде найкраще. Адже в нас азот може працювати, в когось він може дати більший плюс, в когось дати менший плюс, адже відсутність вологи може спалити. Ми 1000 гектар палили пшениці, я знаю, як це робити. Для когось він може бути мінусом. Так, ти і... працюєш, ти вкладаєш кошти для того, щоб заробити, але робиш гірше самому себе. Тому тут треба бути... Занадто то не здраво. Так. Да? І щоб це занадто не було, да. Це кожен для себе має вирішити. Тому треба постійно аналізувати те, що ви робите, як ви прийшли до цього і що ви для цього зробили. От і все. Олександр, дякую тобі за змістовну доповідь по своїм експериментам. Зараз ми поїдемо десь ще трошки глянемо в поле, да. Трошечки, щоб не грузить, бо вже відео і так занадто буде вже. Але тут цифри, це ж да. Є те, то чому. Друзі, думаю, що для вас буде ця інформація цікава, і ви зробите свої висновки невеликі з нашої розмови і підете все-таки закладати досліди в свої поля і робити свої конкретні висновки в своїх умовах. Їдемо в поле. Отак от ребята працюють по наутілу. Грамініцидом треба ще буде разочок, да, Сань? Так, ми раз працюємо, це вже втора волна. На самому пірі в цьому году ми вже були спали спокійно, тому що тут зробили грамініцидом на самому ділі. То якби зробили все, що ми хотіли, і от. Температури вроді би були низькі, вони опускалися і йшли вниз, і все одно це давало можливості рослинам вегетувати, і не тільки рослинам, але й сорнякам. Угу. Тому що, будучи тут ще десь 3 тижні назад, казалось би, що ситуація дуже замечательна. Угу. І ми спали спокійно, думали, що ріпак заходив в зиму дуже добре, проблем немає, тобто будемо чекати весни. І з такими мислями прекрасними ми лягли спати. Але коли через 3 тижні приїхав Сергій Суровий, каже, давай з'їздимо на ріпак, подивимося, що там у вас робиться. Ми приїжджаємо на ріпак і алілуя зразу. Оказується, що зря ми так крепко спали. Да. Ну давай що-то копнем. Давай. Давай. Подивимося, що там є. Так, яка разниця. Яка разниця. Дві рослини прям. Ну тут треба обкапувати, давай, так? Давай. Зараз ми... Це F1 у тебе, Саш, так? Ні. F2? Це, а, так, да, це F1, не F2, все правильно. Clearfield, так? Да? Так, Clearfield, так. Да. Це ДСВ-шні сімена. Ага. Ви сіні. Ми рекламуємо чи ні, Сереж? Нам заплатять за рекламу? Ні. Давай тоді, якщо комусь буде цікаво, чек напише в коментарі, да? Спрос. І ми індивідуально відповідаємо. Хорошо. А то завтра. Слухай, а що этот, яка тут густота? 250 тисяч. Скільки років навчив? Сергій Леонідович, от подивіться на структуру ґрунту. Красиво. От 5-й рік тут навчив, так? Да? Красиво. А ну, жалко, камера не передає запах. Запах, так. Да. Олександра Сергіївна, ну ви як експерт з ґрунтів. Я вже бачив дуже багато ґрунтів різноманітних, так? Ти що орден повісив? Ну просто, ну, я не знав, як звернутися так. А ну скажіть мені, будь ласка, як вам на запах цей ґрунт? Сергій Леонідович на кожному полі його нюхає. Хороший. Блін, скажи класно. Запіканкою пахне чи ні? Дивіться, зараз. А структура. Де яка структура? Зараз ми йде. Я геть свій френч не запачкую, манікюрний. Дивіться. Це таке похоже можна на його... сир домашній. Можна, знаєш, на запіканку. Творог зразу на запіканку. Чуєш, ні, давай по пакетам і в епіцентр продавати. Слухай, ну реально квіти можна. Ну давай вже ріпак викапуй. Давай.
Так же, воно люди ще косять соняшник. Ще й нашим комбайном. У нас, в мене брат теж зараз косив в сусідній фірмі. Дивіться, питаюся обкопати його. Та втягни вже. Я вже зараз. Хочеться, щоб ми побачили корінь. Це дві рослини разом. Да, так, зараз так вийшло. Ось так, дві рослинки. Ну, гілкування взагалі сумасшедше. Просто бомба. Диви, скільки буде додаткових гілок. Угу. Гарно. Такий корінь. Ну так, да, злак трошки, звісно, волкова зона. Ну, це таке, весною ти підкоректуєш. Ні, ну ми будемо допрацьовувати вас весною. У нас нічого другого нічого не стане. Температура вже нам не дає щось потрапити. Цей злак не пригнічує, ріпак це саме головне. Ні, вже він йому нічого не зробить.